друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 15 червня Крим утопає у ливнях. Кримінерго повідомило про масові проблеми з електропостачанням в Коктебелі, Степовому і Нанніково. Півострів штормить, перші відео. В той же час ЗСУ Плит кримське місто пошматувало. Його повністю перекрили, вода знищує опору. За опорою частина конструкції обвалилася під воду. Тимчасово окупований росіянами Крим атакувала негода. Почався дуже потужний ураган. Під воду йде траса між містами Сака та Євпаторія. На початку Євпаторії через штурмовий вітер були підтоплені будинки, проводилася евакуація, пише телеграм-канал NewsAge2. Шторм століття насувається на Крим. Синоптики кажуть, що це тільки початок найпотужнішого урагану, найсильніші хвилі і вітер очікується у Криму цієї ночі, йдеться в повідомленні. Евакуацію проводять на вулиці Сімферопольській. З 5 підтоплених будинків повідомило ЧП Сімферополя, так званий очільник Криму Сергій Аксьонов, поскаволів, що на півострові через погіршення погоди створили оперативний штаб. На південному березі Криму висота хвиль може сягати 8 метрів, поділилося видання Астра. За його відомостями, зараз у Севастополі ураганний вітер вириває дерева і зриває білборди. Крім того, вітер на півострові пошкоджує будівлі, зриває дахи й обшивку, а також лінії електропередач. ЧП Севастополь повідомляє, що у районі Чайки був град і сніг. Сталінградський ринок зриває дах, б'є покрівлю скла. Золотий пляж розносить стихія, зірвало повітряну лінію десь у районі Пожарова, описав канал ситуацію. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаю поскаржився, що в місті виникли проблеми з електро- і газопостачанням. У мережі з'явилася інформація, що у Саках перебито газопровід. Завтрашній день у Севастополі оголошений неробочим для працівників установ соцсфери, дитячих садків, шкіл, установ додаткової освіти і спорту, за винятком медичних установ і оперативних служб. Роботодавцям і вишам рекомендовано ухвалити аналогічне рішення щодо своїх студентів і працівників, підкреслив псевдочиновник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!